Добрий день. З ким зустрічалися і про що говорити? Ми маємо дуже-дуже плідний графік зустрічі за півтора дня. Ми мігруємо з делегацією зі мною два заступника міністра, пані Інна Драганчук і пан Ігор Єременко. Ми між будівлями Єврокомісії і будівлями, де знаходяться офіси НАТО. Тому, починаючи від заступника генерального секретаря НАТО, от пана Джоанні, Мірчі Джоанні, пан Кетлер, відповідно, теж за своїм фахом, і єврокомісари, пан Лінарчич, от тільки що з пані Катериною зустрічалися, Матерновою, з паном Гілмаром, який спеціальний представник з питань захисту прав людини, і багато інших. І головна ідея нашого візиту – це розказати нашим європейським партнерам про те, що насправді відбувається в Україні в зв'язку з збройною агресією з боку Російської Федерації, яка триває вже 7 років. Тому що тут, в Брюсселі, в центрі Європи, варто і необхідно нагадувати, що війна триває не на сході України, війна триває на сході Європи. А звісно, ми їм дякуємо за ту допомогу, яку ми отримуємо від Європейської спілки, від Європейського Союзу, від наших партнерів. Євросоюз – одним із найбільших донорів сьогодні України щодо допомоги і по внутрішньо переміщеним особам, і по відновленню зруйнованого житла, і по відновленню інфраструктури, і багато чого іншого. Сьогодні і вчора я їм пояснюю, які у нас тривають задачі, в тому числі нові озвучив виклики і отримав реакцію готовності допомогти. Починаючи від ситуації з розмінуванням, тому що я говорю про гуманітарне розмінування, не військового характеру, у нас з вами найбільша в світі забруднена територія сьогодні вибуховими пристроями, снарядами, мінами і таке інше. Якщо Хорватія після 25 років війни по сей день продовжує розмінування, то нас з вами чекає десятиліття теж. Ми шукаємо сьогодні можливість нових технологій, хоча б складення мап цифрових, де які міни знаходяться. Це можливо робити з повітря, наприклад. Тобто має бути якесь повітряне судно з спеціальним обладнанням, яке зможе робити ідентифікацію, складати такі карти, щоб потім сапери могли вже розміновувати це і так далі, так далі. Максимально безпечний спосіб. У нас з вами ростуть діти, які пішли в школу з моменту, ну, народилися, вже тривала війна, і вони пішли в школу. У нас є діти, які ходять в школу, знаючи, де ховатися під час обстрілу, за якою стіною. Тому потреба в психологах, підготовки спеціальних психологічних служб на допомогу дітям, які живуть в стресі воєнного цього конфлікту, це окрема задача держави. І на сьогоднішній день, ви знаєте, що виявляється, за квотами нашого мирного часу один психолог на 300 дітей. А у нас з вами школа там в Мар'їнці чи в Красногорівці, де вчиться 300 дітей. Там мінімум 10 психологів треба, щоб допомагати тій дітворі понизувати цей градус цього стресу і відновитися так далі. Тому я дуже задоволений візитом, тому що ми говоримо чесно, відверто. Ви знаєте, ми не отримали зауважень. Ми отримуємо рекомендації, поради, але немає там, знаєте, такого, що нас хтось там повчає. В тому числі ми відверто проговорюємо, що з 2008 року в Бухаресті відбувся саміт НАТО, коли мова йшла про очікування України і Грузії в отриманні ПДЧ. І 13 років минуло, поки що, скажімо так, особливо прориву не відбулося. І про це я чесно говорив з нашими партнерами, і ми це обговорювали. І от подивимося, як буде тривати саміт 14 червня, який відбудеться, я маю на увазі саміт НАТО. На сьогоднішній день дуже важливим є питання розблокування роботи, в тому числі в переговорних майданчиках Мінського процесу, хоча б заради гуманітарних ідей. Це відкриття КПВВ, їх розблокування, це можливості наступного етапу обміну утримуваних осіб, це доступ Міжнародного комітету Червоного Хреста до утримуваних осіб в тюрмах. Ви знаєте, тюрма ізоляція, це концтабір, про який Стас Осієв написав, наш український журналіст, який, до речі, отримав Шевченківську премію нещодавно в відповідній номінації. Я про це все розповідав нашим європейським колегам. Окрему увагу я приділив завершенню роботи над стратегією розвитку економічного Донецько-Луганської області, там, де ми будемо створювати територію пріоритетного розвитку, як випереджаючим пілотним проектом. Ця стратегія буде на затвердженні уряду і потім піде в парламент. Я розповів про внесений президентом України закон про корінні народи, який буде предметом розгляду парламенту, що стосується кримських татар, караїмів і кримчаків. Ви ж знаєте, що етнічні етноси, які не мають власної національної держави, повинні мати статус захищених корінного народу. Розповів про концепцію розвитку кримсько-татарської мови, яку сьогодні робить наше міністерство, затверджене урядом концепцію разом з представниками Меджлісу. Повірте, було що їм розказати.
коли чи отримали ви якусь інформацію про те, на якому рівні буде представлений Європейський Союз на саміті Кримської платформи? Тому що це питання напередодні обговорювали міністри закордонних справ країн ЄС в Лісабоні. Ну, поки що, те, що я почув, і в мене є розуміння, пан Шарль Мішель планує бути персонально. А крім того, я мав спілкування з єврокомісарами, які сказали, що їм теж цікаво буде відвідати Україну якраз під час святкування 30-річчя незалежності. Тому в мене очікування досить високого рівня. Коли Лінарчич оголошував про гуманітарну допомогу для мешканців Донбасу, він казав, що ця допомога має доставлятися на обидві сторони від лінії розподілу. Скажіть, будь ласка, як Україна може цьому сприяти, враховуючи, що лінія у нас зіткнення заблокована вже кілька місяців? Тут, ви знаєте, тут складності немає. Що цікаво, окупаційні режими, які сьогодні панують поки що тимчасово в Донецьку і в Луганську, вони придумують будь-які завади, щоб не пускати людей через КПВВ, але з радістю приймають гуманітарну допомогу. Я вам доповідаю, що в новому збудованому часті, в новому КПВВ, де режимна сервісна зона, проходження гуманітарних вантажів вже відбувається декілька місяців поспіль. Від Червоного Хреста, від ООНівських, від європейських наших партнерів гуманітарні вантажі шляхом конвоїв перетинають абсолютно легко. Вони їх приймають без жодних проблем. Звісно, що ми цьому сприяємо, тому що там живуть наші громадяни, які знаходяться в окупації, знаходяться, по суті, в заручниках. Чи можна сказати, чи обговорювали ви зелений порядок денний? Чому? Тому що вугільний регіон Донбасу, він буде в першу чергу трансформуватися, якщо Україна буде працювати. Так, ми зустрічалися в тому числі з членом Європарламенту, пані Віолою фон Крамер, яка представляє якраз партію зелених, в тому числі в Німеччині. І в тому числі про це говорили, про декарбонізацію, про наші плани якраз створення у цієї території пріоритетного розвитку, там, де будуть всі сучасні нові технології, які якраз налаштовані на енергозбереження і саме зелений підхід. Тому що загальний світовий тренд на Green Deal, ну, Україна зобов'язана точно підтримати. Тому ми тут союзники. Коли ви говорили з Джоане, він наголошував, що Україні варто зосередитися на впровадженні внутрішніх реформ. Чи була якась конкретика, чи це вже мантра якась, яка повторюється раз на раз? Знаєте, хороший приклад про мантру. Мені було, за що я ціную такі зустрічі? Вони відверті, щирі. Це все одно потрібно не європейцям заради європейців. Це нам з вами потрібно. І судова реформа, очікування на справедливість у нас, в першу чергу. Я як практикуючий юрист вам точно кажу, що нам це потрібно. І антикорупційне продовження реформи. Це нам потрібно. Тому це ніби і мантра, але з другого боку це... Трошки під іншим кутом, от мені було роз'яснено, що друзі, ну ви це, якщо ви це зробите, ви з нами. Якщо ви не хочете, не робіть, але тоді не претендуйте на участь в колективі європейському. Це все чесно. Ні, ну я власне кажучи, мав на увазі, чи є якась конкретика в тому, що ну добре, будемо проводити реформи. Що вас не влаштовує? Ні, вони точно знають, що сьогодні у нас вони чекають другого читання закону про Службу безпеки України, тому що вони чекають реформи спецслужб, спецорганів, щоб радянщина та, щоб ми від неї позбавилися. Вони чекають правової реформи формування Вищої ради правосуддя, ВККС, щоб запрацювало. У нас же з вами суди навіть судді не призначаються, але щоб це було зрозумілим поняттям доброчесності, справедливо зважено. Вони чекають від нас продовження антикорупційних реформ. Євросоюз свого часу висловлював готовність допомогти Бердянську і Маріуполю у зв'язку з блокадою Азовського моря. І оскільки ці порти там зараз страждають, була якась ініціатива з боку ЄС підтримати економічну трансформацію. Чи ви обговорювали цю тему зараз? Ми обговорювали це з точки зору, в тому числі, мене спитали, чи ви готові в тому числі розвивати інфраструктурні проекти, дороги, мости, як колатерального характеру. Я підтвердив, що так. У нас сьогодні триває проект «Велике будівництво» і особливо вкладене коштів в дороги, в мости в Донецькій, Луганській області в першу чергу. Ну, не в першу, а в тому числі, такого люди раніше не бачили. Я вам підтвердив, що це наші напрямки. В тому числі мене, до речі, спитали, коли ж ми відкриємо аеропорт в Донецькій чи Луганській області. Я підтвердив, що ми над тим працюємо. Це позиція була озвучена президентом Зеленським. А ми працюємо над цим. Я особисто якраз очолюю робочу групу, яка працює з військовими, з розвідкою, з Украерорухом, Міністерством інфраструктури. Тут питання безпекові, в першу чергу. Після трагедії з MH17, звісно, відпрацьовуються всі нюанси. Тому аеропорту бути, питання, де це саме місце, ми визначаємося в зв'язку з критеріїв безпеки. Місце.
В мене є питання щодо Білорусі. Підкажіть, будь ласка, чи обговорювали в інституціях ЄС та НАТО санкції щодо Білорусі і чи збирається Україна запроваджувати якісь обмеження? Ми не обговорювали, це не було предметом наших дискусій, але єдине, що дійсно майже кожен мій візові казав, що в них це на порядку денному актуальним. Це сталося і вони відзначили оперативність реакції українського уряду щодо прийняття рішення про заборону польотів над, відповідно, над Білорусі українським авіакомпаніям і обмеження перельотів з Білорусі в Україну. Ми одні з найперших це зробили. Але питання подальшого санкційного режиму, в них дуже зважено, все це навіть консенсусним шляхом відбувається. На що я їм скорше сказав, скажу, я хочу подивитися, наскільки ви будете послідовними далі. От я хочу це побачити, тому що чим довше ви будете реагувати, тим зрозуміліше стає, що можна собі дозволяти такі вчинки.